Гуманітарний хаб «Склад» Черкаського району, що діє на території міста Сміла, вчергово поповнився благодійною допомогою з Італії. Ці вантажі доправляє в Україну волонтер Віталій Юцевич. Ми зустрічаємо гуманітарний вантаж, який до нас прибув від Італії. Італійці, наші друзі, допомагають, не забувають про нас. Привіз нам його наш волонтер Віталій Юцевич, волонтер на постійній основі, який постійно допомагає, не втомлюється. Наразі можемо бачити масу продуктів харчування, бачимо також засоби гігієни, бачимо різноманітні крупи. Це все необхідне як для вільнопереміщених осіб, так і для Збройних сил України, які звертаються до нас. І ми швиденько в терміновому режимі збираємо хлопців за потреби на передову і передаємо. Можливо, там ще що є, що я не бачу. Бачу якесь, є речі, да, речі для утеплення. От, щиро дякуємо за це все. Це все потрібно. Продовжує роботу хаб Черкаського району в місті Сміла. Дуже, дуже приємно, що є люди, які підтримують, які не втомлюються. Ми разом з вами до перемоги. Тож прошу передати італійцям щире дякую, і що їхні речі, які вони збирають для допомоги, обов'язково потрапляють тим, хто цього потребує. Слава Україні! Героям слава! Віталій Юцевич запевняє, всі подяки італійцям передасть. І, можливо, незабаром до допомоги українцям долучиться ще одна благодійна організація з Італії. Волонтерам в Італії, які збираються, все місто Каваюн, Веронезе, вони завжди готові допомогти. В будь-який момент допомагають нам вже не один місяць. І думаю, що ще будуть допомагати і після війни не один місяць. Так що будемо працювати і все буде гаразд. Віримо в нашу перемогу і в Збройні Сили України. А ви нарахували, дякуємо, скільки ви вже поїздок зробили, скільки тонн вантажу привезли? Ого, поїздок було вже і багато, я вам скажу, і тонн вантажу було дуже багато, і різноманітного, в принципі. Так що я думаю, що нам вже є за що їм подякувати. І будемо ще продовжувати працювати з ними, тому що вони завжди готові нам допомагати. Це організація, яка нам допомагала і до війни, і я впевнений, що буде допомагати і після війни. Якщо. Тобто містки дружби вже прокладені? Так? Так, точно. Містки в нас прокладені і вже закріплені з цією організацією. А що тільки я з Станіславною общався, знайшли ще там одну організацію, з якою хочемо попробувати співпрацювати, то вже вони готові нам допомагати. Там треба трошки від вас бере лист і таке все, да, документацію, щоб ми їм це все офіціально зробили. І, в принципі, будемо налагувати ще якийсь місток. Може, вийде ще один місток зробити, то буде вже в нас трошки веселіше з містками. Дякуємо. Можливо, в ході дні таких поїздок ви підшукаєте і місто-побратим, наприклад, чи район. От, бо із Польщею ми таку роботу пророблювали, да, а от з Італією якось до війни не встиглося, зараз війна і є потреба нагальні, але ми вдячні за допомогу. І якщо така співпраця є, то можливо запропонуйте на своєму рівні, а ми потім вже тут розглянемо і, дай Бог, вийдемо на новий рівень відносин. Міста побратиму то добре і на перспективу, а зараз цінною є будь-яка підтримка українців. Зубні пасти, рис, вологі серветки, овочева консервація, печиво, кава, макарони, медикаменти, одяг і ковдри – все отримане передається громадським волонтерським організаціям, військовим підрозділам та територіальним громадам, де допомогу отримують вимушені переселенці. Чергово я хочу подякувати самому активному волонтеру, пану Віталію. Дякую. Він активно допомагає. Допомагає хабу Черкаського району. Мені дуже приємно, що хаб Черкаського району розміщується, зокрема, в місті Сміла. Я хотів би подякувати начальнику районної військової адміністрації за таку активну підтримку, що ми активно підтримуємо один одного, активно підтримуємо наші Збройні Сили України, наших внутрішньопереміщених осіб. Я думаю, ці продукти харчування, теплі речі, засоби гігієни допоможуть тим людям, які потребують. Ну і, звичайно, віримо в Збройні Сили України, в нашу найскорішу перемогу. Слава Україні!